Анні 20 років. Вона навчається в університеті, має багато друзів та захоплень. Здавалося б, в неї все добре. Проте каже, що осені страждає від пригніченості. Нічого не хочу, але тим не менше я просипаюсь утром, пускай це дуже складно. Я йду на роботу, я йду зустрічатися з друзями, але тим не менше... Да, вот нехватка какого-то солнца, света, вот эти вот голые деревья. А потом уже со временем, когда они становятся хотя бы желтыми, когда уже какие-то яркие краски появляются, улыбка на лице тоже появляется. Но тем не менее, это несравнимо с той же весенней или летней порой. Якщо дратівливість, пригніченість, пасивність тривають більше тижня, це вже привід звернутися до психолога, психотерапевта чи сімейного лікаря, говорить психологиня Вікторія Корсунська. А щоб врятуватися від осінньої туги, вона радить вдосталь спати та гуляти. Прогулки в ліс, в парк, індивідуальні прогулки, сімейні прогулки, коли є хтось рядом, тоді чоловік відчуває підтримку. Музику слухати, да, таку, як вам хочеться. Може, навіть класична музика, особливо Моцарт, він взагалі допомагає, хоча ми не сприймаємо класику, але це, звісно, допомагає нашому організму, психіці нашій і так далі. Тобто, можна порисувати. Восени мало сонця та й вітамінних фруктів та ягід доводиться їсти менше, ніж влітку. Все це позначається на настрої та активності. Відтак, передусім слід подбати про здорове харчування, каже лікарка Єсенія Тарасова. Нестача вітаміну групи Б буде провокувати цей стан. Пацієнти будуть відчувати і слабкість, і депресію. Потрібно звертати увагу на те, що в цей період потрібно більше споживати зелені, каш, бобових. Потрібно пам'ятати, коли виник уже такий стан, про те, що потрібно вживати в цей час менше подразнюючої їжі, каву, гостру їжу. Потрібно приймати останній прийом пищі за 2 години перед сном. Медики попереджають, осінню пригніченість не треба плутати із депресією, яка потребує лікування та психотерапії. Олександра Філь, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».